Тліючі стіни, закопчена підлога, всередині приміщення все задимлено. Пожежа у цьому будинку стала ще вночі. До 5-ї ранку вогнеборці її гасили, однак наслідки ліквідовують досі. Ми приїхали о 9-й годині, приїхали замінити хлопців, які працювали всю ніч. Вже треба догасити. Як було локалізовано, треба догасити. За словами місцевих, у будинку жили два монахи. Одного, на жаль, врятувати не вдалося. Іншого з опіками відвезли до лікарні. Там були два попи, одним словом. Ну, один добре в такому стані. У нього почали майже горіти ноги, розказували мені на роботі. І його, як кажуть, взяли і в Ужгород відвезли вночі ще. Той згорів. Той заживо згорів. Левову частку робіт з ліквідації вогню зробили пожежники, що працювали вночі. Вони і витягли людей з будинку. Лежав на цьому місці, сказали хлопці, що не було видно ні рук, ні ног, обгоріли. Пізнати було важко. Сказали хлопці, це був чоловік, це жінка, важко було пізнати. Місцеві ж кажуть, хвилювали вже й за самих вогнеборців, які відчайдушно заходили у палаючий будинок. То сусідка мою побачив. Вогонь горів. Звідти з криші нараз горів. То може бути хоч і з ким. Рахуйте, в нас тепер пінопласт, усякі сучасні тут утеплітелі. І то за то, напевно. Може, якийсь прилад не спрацював, обігрівач або що. Хто знає, що. Я хочу сказати, що дуже ці мужні молоді люди, вони вчора, як прийшли, ми самі їх просили не падіть у той вогонь. Я кажу, що таких людей, вони дуже молоді, дуже хороші. Що стало осередком загоряння, поки невідомо. Зараз пожежники здирають зі стін штукатурку, адже стіни почали тліти вже зсередини. Обов'язково треба відбивати штукатурку і гасити зсередини його. Повністю всі стіни. Ну вже по ходу горіння загорілося всередині. Бачите, тут був гіпсокартон, а всередині дерево. Воно там і горіло. Як повідомили в державній службі, з надзвичайних ситуацій Закарпатської області площа пожежі склала більше сотні квадратних метрів. Вогонь знищив дах та кімнати мансардного поверху. Причину пожежі встановлюють фахівці.